Давали такі проекти, вони щось змінюють в регіоні. Ну, безперечно, так. Якби не вірили, я би не робив. Ми займаємося 3 роки всіляким таким. Ну, як 3 роки? Ми до війни займалися, їздили постійно на Донбас, виступали. З іншого боку, це була трішки інша діяльність, це був інший Донбас, інші міста, це був переважно Донецьк, Луганськ. Бачили, наскільки це потрібно і тим, хто приїжджає, і тим, хто, власне, живе там і організовується на місцях. Тому що, справді, попри те, що до Донецька звідси, ну, скільки кілометрів 300, по-моєму, Донецька, я пам'ятаю. Таке враження, що це завжди був такий якийсь острів, я вже не говорю про Луганськ. От, що це щось було відрізане, автономне і мало пов'язане із цією материковою Україною. І це, в принципі, було і тоді неправильно, а сьогодні допускати таку ситуацію, в принципі, мабуть, шкідливо. Тому потрібно щось робити. А наскільки це може міняти ситуацію, можна власне, робити висновок із того, що відбувається в цих містечках прифронтових, які знаходяться з цього боку фронту, оскільки там з'явилося цікавих ініціатив культурних, соціальних, громадських, волонтерських. Вони з'явилися, власне, з 2014 року, і люди там на місцях намагаються щось робити. І ясна річ, що з одного боку вони самі зорганізувалися, зготувалися, коли почалися бойові дії. Та, власне, ще не коли почалися бойові дії, а ще раніше, під час Майдану, під час революції. А з іншого боку, для них дуже важлива була підтримка, власне, із Харкова, з Києва, з інших українських міст. Тому ця комунікація, взаємопідтримка, вона справді корисна, вона справді конструктивна. Тобто я не думаю, що це для нас, для мене, для моїх друзів, для нас усіх, те, що це якась така піар-діяльність, тому що піару особливо на цьому не заробиш, скоріше постійно зустрічається з якимось нерозумінням, для чого це робиться. З одного боку, з іншого боку, зустрічаєш дуже багато підтримки, дуже багато якоїсь відповідної енергії, і це те, що стимулює. Тому безперечно, це потрібно робити, для мене це якісь очевидні речі. Слухай, а ще такий момент. Я насправді страшно просто безкінечно вдячна ізюмській команді, яка дуже багато зараз робить, да, для організації цього фестивалю, Ярославу Вишнякову, меру Ізюма. Але з іншого боку, знаєш, у мене завжди виникає питання, чи не мало би бути навпаки, щоб там люди там того самого Ізюма, чи Сватого, чи Слов'янська з'являлися з таким проектом, казали, хлопці, у нас тут є така штука, типу, допоможіть. І далі вже ми там, типу, на підстраховці. Чому повинні потрібні варіанти? Чому ми починаємо? Та не завжди ми починаємо. Насправді це в цьому випадку, конкретно в цьому випадку, ми почали. А постійно з'являються якісь ініціативи з місць, люди запрошують, люди пропонують, люди закликають, і це не подонок і випадку. Ось ти ж до мене зверталася з ідеєю «Золоте фест», да? Знаєте, так це називалося, коли люди на місці організовуються, і потім вони вже знаходять якихось там митців чи громадських діячів, запрошують їх долучитися. І з цим постійно стикаюся. Останні ініціативи саме такі були, то Старобільськ, то Маріуполь, то ще якісь міста, коли люди на місцях самі щось організовують. Це теж ознака змін, ознака того, що міняється ситуація. Що не просто приїжджають якісь незрозумілі в лапках місіонери, які намагаються щось там комусь пояснювати, когось чомусь вчити, а навпаки, громада на місцях, громадські активісти, волонтери організовуються, виступають з якимись ініціативами і до них долучаються просто в якості учасників. Я просто, знаєш, чого питаю, ми часто говоримо, що ми якось так про, ну, втратили Донеччину, і Луганщину, і Крим через те, що ми дуже мало ними займалися в культурному сенсі і таке інше соціального. З іншого боку, да, це таке питання про те, чи немає людина сама себе витягати, завелося з болота і, ну, за великим рахунком, хто займався Харковом. Знаєш, насправді це, ну, таке мудрування, мені здається, не зовсім правильне, не зовсім чесне. Тому що Донбас окупували, Крим окупували не тому, що там не було українських книгарень, а тому, що туди прийшли російські танки. Ну, давай називати речі своїми іменами. Не було б там танків, не було б там ніякої окупації. Прийшли б танки сюди на Харківщину, окупували б Харківщину, і всі тепер говорили, що Харків... Це культурні ініціативи, що Харків це теж не Україна, що ми втратили Харківщину, що ми нею не займалися. Ну, насправді нічим ми не займалися, і ніхто нікуди не їздив всі ці 25 років, і сьогодні мало дещо. Хоча, ясна річ, більше ініціатив, але за великим рахунком поїхати по харківських райцентрах, чи багато там якихось цікавих культурних ініціатив, чи багато там якихось літературних акцій, чи музичних акцій. Це загальна проблема культурної політики нашої країни, гуманітарної ситуації в Україні, але сказати, що саме це причина окупації, ну, я би так не сказав. Те, що потрібно займатися цією культурною політикою, да, для мене це теж очевидна річ, і нею потрібно займатися, і бажано нею займатися таки якомога системніше. Тому що одна річ приїхати, скажімо, в Ізюм, єдиній бібліотеці, зібрати 20 чоловік зацікавлених в літературі, зробити для них вечір, інша річ все-таки співпрацювати
місцевою владою, щоб влада на своєму рівні займалася тим, чим вона має займатися. Це тобто культурною політикою, гуманітарною політикою, процесом цієї нормальної повноцінної українізації, про яку ми так багато говоримо. Тому, власне, це ти згадав просто міську владу. Ми насправді завжди намагаємося, коли їздимо в наші волонтерські поїздки, співпрацювати з владою. Для нас це важливо, щоб це не було якась, не була якась партизанська діяльність. Владі потрібно нагадувати про їхні обов'язки. Їхній обов'язок, власне, займатися культурною політикою. Це, власне, це не наші якісь примхи, це не є якийсь наглушок, це не є щось таке, що має стояти в останню чергу після, скажімо, там, комуналки, стану доріг і, я не знаю, ще якихось соціальних речей. Це те, що має стояти в першій черзі. Це те, чим влада має займатися. Тому, власне, ми коли минулого року робили нашу дорогу на схід, а вона відбувалася в трьох містах, був такий присутній фестиваль, це було спочатку Сватове, потім був Псков, потім Старобільськ, тобто це було Луганщина. Ми сюди співпрацювали з місцевою владою, це була конструктивна ділова співпраця, за що, знову ж таки, місцевим владам цих міст велика подяка. Ну, я думаю, що мені не треба тобі уточнювати, що я не мала на увазі причини окупації, та скоріше. Та ні, я розумію. Просто розумію, що те, що ти говориш, часто можна десь знайти і засобами масової інформації в інтернеті з перекрученим змістом. Все. То я розумію, що ти мала на увазі зовсім інше, але часто спрощується ця проблема і подається саме зі зміною причин і наслідків. Mm-hmm. Коли, власне, от ми не їхали з поетичними читаннями в Єнакієво, і тепер от Єнакієво під окупацією. Mm-hmm. Ну, якби їздили, я думаю, що там ситуація сильно змінилася. Знаєш, є такий дуже прекрасний принцип, яким користуються, зокрема, ЛГБТ-активісти, які говорять не слова про нас без нас. І от ми тут з тобою зараз сидимо, там будуємо свої якісь такі конструкти. А насправді, от у Андрія, який власне приїхав зі сходу, да, от уже з цих міст, можливо, є якийсь інший погляд. Для нас дуже це важливо було, коли перший раз цей фестиваль проходив. По-перше, я викладач в школі мистецтв по класу гітари. Ну і мене турбує взагалі, як люди будуть відноситись до мистецтва, до справжнього мистецтва. Не до караоке оцих виступів, які ми бачимо на телебаченні. А коли дійсно виходять музиканти, грають на музичних інструментах, люди цього, ну я спілкуюся з людьми, вони цього не розуміють. Їм потрібно завжди проводити такі концерти. А саме дорога на схід для нас чого важливо було. Тут до нас приїжджають серйозні музиканти, колективи, але вони ж на нас ніколи не звертали уваги, на місцевих музикантів. І ми оставались завжди не у діл. А коли приїхала дорога на схід, на нас звернули увагу, ми теж приймали участь, ми грали. А для нас це важливо, тому що коли ми грали, а ми граємо вже з 2003 року, ну, колектив наш існує. А нам казали, о, а в нас що, в місті є такий гурт, про нього ніхто не знав. І забаратор. Тому що, ну, концерти як завжди проходять. Ну, це у нас один колектив у місті. Ну, як виходять, там дівчата співають, танцюють, а рок-гурт, ну. Рок-н-рол мертв, а я ще ні, називаю. Чекайте, ви хочете сказати, що ви один єдиний рок-колектив у місті? Так. А тільки туди дивіться? Так. Що правда, що ніякої конкуренції? Конкуренції ніякої. Ну якщо ми загинемо, то всі скажуть, слава Богу, вже їх немає. Круто. Прекрасно. З іншого боку, якщо ви розпадетеся, ви збільшите кількість гуртів вдвічі. Тут працює така система, яка ламає гарні колективи, які тут я, наприклад, телефоную в якийсь клуб, ми хочемо приїхати пограти. Вони підв'язуйтесь до харківської групи. Хай вони там хоч там страшні, там п'яні прийдуть, ну ви тільки з харківським гуртом граєте. Та ви ж зробіть, щоб грали тільки якісну музику. А що ж ви підв'язуєте? Якби, ну, що ж, як прийдуть якісь друзі там з ними, і вже щось вони там на три келихи пива там зароблять. Ну так, ну то ці, я вже позабував, Агата, да, здається, є такий. Ну такими способами ми тільки
якісну музику загонимо ще нижче в поле. Тобто один гурт на все місце. Це взагалі така типова ситуація для наших регіонів, для наших маленьких містечок? Чи що ви тут можете сказати? Я б насправді так не сказала, тому що саме наш центр культури і мистецтва, він займається перед усім аматорським мистецтвом, тим, що називалась вся самодіяльність така культурна, мистецька, яка ще пішла з Радянського Союзу. І насправді різні гурти є, і є дуже якісні гурти. Знову ж таки, маємо таку тенденцію, чим далі район від центру, тим там культурне життя є менш активне і менш насичене. Чим ближче до центру і чим, знову ж таки, про що говорив Сергій, чим активніше залучена, заангажована місцева влада, тим нікуди не подітися краще із цією ситуацією на селі чи в маленьких містах. Тому, як не сказала, що все настільки погано, проте ми дійсно маємо ту тенденцію зараз, що ці маленькі міста, села, те, що ми називаємо провінцією, там справді не вистачає свіжого повітря, не вистачає якогось такого струменю справжньої якісної сучасної культури. І просто ці люди часто гугляться і не знають, де себе проявити. Хоча творчий потенціал у наших людей є, і не треба користуватися. Дякую, Світлана. Перш ніж я кину такий м'ячик в залу, я от останнє питання задам, воно трошки з іншого дискурсу. Я все думала, що якщо ми тебе, я сподіваюся, заманимо на форум «Свобода Пуль» в Закарпатті наступної весни, да, до якого ми вже почали готуватися, і зробимо таке велике публічне інтерв'ю, то я би тебе там, зокрема, питала би про те, що як от, мені дуже цікаво, як так вийшло, що ти, будучи людиною, ну, в цілому таких, в хорошому сенсі, лівих поглядів, що стосується, ну, ліберальних. Ліберальний. І на мене навіть економічну складову, але ну, тебе все-таки сприймають як людину з таким лівацьким поглядом і на життя в найкращому сенсі того слова. І в якийсь момент ти стаєш... Такий найкращий сенс слова лівацький. Слухай, ну то вже ми маємо трошки в інших обставинах да, поговорити. Так, добре, питай. Питаю. От. І от ну, в якийсь момент ти стаєш такою досить знаковою фігурою якраз для, ну, для правого крила. Да? І тут відбувається Бандерштат. І ми вже три дні просто з великим таким чи скільки захопленням читаємо ці прекрасні публікації про те, як Жадан мог, що ж він приїхав зі своїми цими своїми поглядами, зі своєю ЛГБТ-пропагандою і таке інше в наш такий прекрасний патріархальний націоналістичний світ і робить тут бозна що. Що ти можеш про це сказати? Ти чомусь, звертаючись до мене, вже вдруге вжила ЛГБТ, я не розумію чому. От тут, знаєш, треба, да, треба про те подумати. На Бандерштаті у нас було 2000 десь публіки, яка співала разом з нами, і там було дуже добре, був натовп, який прийшов з автографами, і одна людина потім написала статтю, що це неправильно. Тобто ну, це такий якийсь це, дуже точковий. Ну, це вся ситуація. 2000 людей, яким подобається, і одна людина, якій не сподобалося. Оце весь правий дискурс. А як ти вважаєш взагалі, ну взагалі є оцей розподіл у нас? Чи він якийсь ну, фіктивний, штучний, надуманий? Взагалі, ну, Фейсбук він безперечно є. Фейсбук, Фейсбук він принциповий, там люди просто готові віртуально померти за Україну, за свою ідею. А в живому справді? В живому люди набагато простіші, в живому в спілкуванні люди набагато відкритіші. Власне, ці всі якісь дурниці, пов'язані з нав'язуванням ідеологем, вони зазвичай зникають. Тому що, ну знову ж таки, люди, які потім постфактум намагаються махати своїми ідеологічними шаблями, так? Вони зазвичай в реальному житті ну, просто побояться прийти тобі сказати в очі те, що вони думають. Просто тому, що вони слабаки, тому вони ховаються за ніками, за аватарками, за героїчними якимись персонажами, та, і там от вони будують свою віртуальну Україну. А в реальному житті все набагато простіше, і в принципі фестивальна публіка, вона перебирається з фестивалю на фестиваль, це, як правило, ті самі люди. От до нас на Бандерштаті підходило багато людей і східняків, і знайомі наші військові, до яких ми їздили на фронт виступати. І волонтери, з якими ми теж постійно десь там на Донеччині, Луганщині перетинаємося. І, власне, це така велика така спільнота, велика ком'юніті, яка може бути і на правому Бандерштаті, і на лівому, теж, умовно кажучи, Маріуполь-Сіті, і на інших фестивалях. Це тобто, люди, які люблять якісну українську музику, вони їздять слухати музику, а власне, не підлаштовуватися під чиїсь ідеологічні кліше.
Ну, знаєш, я би, може, не була аж так переконана в тому, що все це відбувається аж тільки в Фейсбуці, тому що, ну чого, я от 2 місяці тому прекрасно там відгребла з якихось газових балончиків, вибач, я знову скажу з ЛГБТ, звертаючись до тебе, да, на акції про проти гомофобію. Тому, ну, очевидно, є якісь... Ні, там можна, очевидно, що можна. Просто ти розумієш, ну, я тобі говорю про загальну кількість. Коли є натовп, великий натовп, ну, натовп в хорошому сенсі, да, не натовп безликий, а велика кількість хороших відкритих людей, які люблять музику, приїхали слухати музику, і є кілька людей, які намагаються будь-чому знайти якийсь негатив, які намагаються будь-чому знайти якусь свою підтвердження якихось своїх концептів. І проти оцих от кількох тисяч людей, ці от пару концепторів, вони нічого не зможуть зробити, вони не будуть робити, вони побояться просто. Там, де є можливість укусити, вони вкусять. Там, де просто вони побачать, що їм дадуть здачі, вони просто побояться. Тому що, ну, це ж сама розумієш, що нападають, грають, та? Сам на сам не виходять, очі в очі тобі ніколи нічого не скажуть, будуть говорити за спиною, будуть говорити, скоріш за все, вже постфактум, коли ну, немає небезпеки, що їм хтось відповість. Я думаю, що ми маємо за великим рахунком, наче говорити тут немає про що. Тому що одна річ, от є фестиваль, де ніби всім все подобається, а потім лишається ніби, знаєш, таке вибудовування постфестивального якогось такого от резонансу, так, коли там з'являється якась одна стаття, і хтось її підтримує, хтось проти неї протестує, хтось нею обурюється, хоча на фестивалі цього всього просто не було. Ну, ми тут таким якимось екзибіціонізмом займаємося, наче ми, ну я, так, наче мені з тобою ніде більше поговорити. Давайте, друзі, м'ячик до вас, у кого є питання, хто там як відмінниці на перших рядах, ви ж маєте свої питання, з якими ви приїхали аж з самого Корсуня Шевченківського. Тому давайте, піднімайте руку, Наталка буде вам передавати мікрофон. Хто готовий вже до питання? Хто перший? Доброго дня, Вікторія Березка, обласне радіо. Сергій, розкажіть детальніше про саму програму фестивалю, як це все буде відбуватися, чого людям очікувати? Це все буде відбуватися у 2 дні. Перший день буде на Фазенді Виноградах, сказала Івана. У нас там буде, ну це скоріше припаті. Буде виступ нашого харківського колективу «Лінія Маннергейма», це наш новий проєкт. І буде театральна вистава за участі Юрія Андруховича. Він з цим проєктом приїздив до Харкова, виступав взимку в «Артерії». Але нам здається, що на тій локації, Фазенді Винограда, це має бути виступ під відкритим небом, це має бути щось особливе. Тому що якщо все складеться так, як ми хочемо, якщо буде хороша погода, якщо не впадуть дощі на Слобожанщину, так, то цей виступ має бути на тлі цього фантастичного слобожанського заходу сонця, на тлі фантастичного слобожанського вечора. І це має бути щось дуже атмосферне і надзвичайне, і неповторне. І я думаю, що в принципі цей проєкт вже такий дуже атмосферний і надзвичайно крихкий, надзвичайно такий делікатний, і вистава від вистави сильно різняться, і тому от такі проекти вони мають своїх глядачів, тому що глядач розуміє, що кожного разу це може бути щось зовсім інше. І я думаю, Альберт. Я говорю про Альберта, про виставу за участі Юрія Андруховича. Тому я думаю, що власне шанувальники і прихильники цього проекту мають просто фантастичну можливість побачити щось зовсім неповторне і ексклюзивне. Ось, а наступного дня, 19-го, в Ізюмі у нас буде 3 сцени. Тобто все почнеться з того, що ми відкриємо мурал Джона Леннона на площі Джона Леннона. Ви, мабуть, знаєте, да, журналісти, що в місті Ізюм є площа Джона Леннона, та на місці площі Володимира Ілліча Леніна. Ми під час Євромайдану хотіли перейменувати наш проспект Леніна на проспект Джона Леннона. Ну, ми перейменували один будинок номер 1, тоді теж Юрій Андрухович приїздив, і тоді Михайло Маркович Добкін якось так от про нас сильно піар у своєму твіттері. Ось. А ізюмчанам це вдалося, вони офіційно перейменували, у них офіційно є площа Джона Леннона, і ми там, власне, з нашими колегами, партнерами, спонсорами робимо великий мурал, його малює Андрій Пальваль, харківський художник. Ось. А потім о 12-й годині почнуть працювати паралельно 2 сцени, етносцена на центральній площі, власне, я думаю, ви більше про неї потім розкажете. А в кінотеатрі «Спартак» буде відбуватися така літературно-музична сцена, де, власне, будуть виступати і наші друзі із Сватового, і наші друзі із Слов'янська, і харківські музиканти Папа Карло і Борис Севастьянов, і письменники Олексій Чупа, Люба Якимчук, харківське таке угрупування молодих поетів «Нетворчі», і Дмитро Лазуткін, вони з Борисом Севастьяновим зараз мають новий проект, який називається «Артерія», і от вони його будуть презентувати. А ввечері о 6-й годині почнеться... Що сьомій?
О 7 годині почнеться власне концерт на березі Сіверського Дінця. Там будемо ми з собаками, буде гурт Шана і буде гурт Зав'ю і буде Тартак, який закриватиме все це наше дійство. А ще в нас буде така річ. Минулого року ми написали із Володією Лавринчуком пісню, яка називається «Дорога на схід», її виконували в Старобільську. І цього року теж вона буде виконана, буде виконувати Марина Богдан із дітьми із Новопсковського району. А як буде з ночівлями? Люди їхатимуть з наметами чи як? Да, як це буде відбуватися технічно? Люди їхатимуть з наметами, десь розташовувати? Ну, по-перше, там будуть кемпінги і в фазенди Виноград, і в самому Ізюмі, тобто можна приїхати зі своїм наметом і там зупинитися. По-друге, місто Ізюм – це місто доволі немаленьке, там є готелі, там є можливість зняти помешкання. Плюс воно не так далеко. Я думаю, той, хто захоче повернутися до Харкова, повернеться до Харкова. Я би тут ще додала, що дякуючи власне там обласній нашій адміністрації, ми будемо мати додаткові рейси автобусні, і тобто в той час, в який їх зазвичай немає. І якщо люди не схочуть залишатися на ніч в кемпінгах, то вони зможуть просто повернутися цими автобусами додому. От, але поза тим, справді, два кемпінги: один на Фазенді Виноград, і другий буквально от біля головної сцени під річкою. Тобто всі ці місця абсолютно вільні, інфраструктуру забезпечує фестиваль, тобто там туалети, водичка, охорона. От, але люди мають мати свої намети, спальники, да, і бути дуже обережними з вогнем. Я от завжди кажу, що для кемпінгів це дуже, дуже важливо, мені так здається. Свята, розкажіть нам трошки про етнічну сцену, що ми там таке побачимо, почуємо, і наскільки це взагалі важливо, щоб в таких фестивалях от була така програма? Ну, насправді, чи важливо, чи ні, то вже дійсно залежить багато від формату фестивалю. Але зараз ми спостерігаємо таку зацікавленість до цього моменту, до фольклорної складової там музики і взагалі традиційної культури. Тому, якщо говорити знову в якомусь соціальному контексті, то це, по-перше, дуже гарний шанс для наших фольклорних колективів області якось себе проявити на якісній, якомусь гарному такому заході взяти участь. І, знову ж таки, спроба подолати стереотипи, які, на жаль, зараз склалися навколо традиційної культури, навколо слобожанської ідентичності. Ну, тут, якщо так трохи починати здалеку, то дуже часто можна почути, що український Схід – це така собі українська Америка. А якщо говорити про Донбас, то це, відповідно, якийсь американський… Південна Америка. Або Південна Америка, або є ще варіант «Американський Захід». Тому так же склалося, що тут дуже цікава така етнічна культура, традиційна культура, яка, на жаль, потім вже перше постраждала від ранньої індустріалізації цього краю, і потім Голодомор, війна і таке інше. І те, що зараз ми маємо, це ті крихти, які треба збирати. І зараз маємо таку ще парадоксальну ситуацію, що ця культура Слобожанщини, культура українського Сходу є дуже і дуже цікава для західних дослідників, антропологів, культурологів, етнографів в широкому сенсі цього слова. І майже недосліджена лишається і така terra incognita для українських дослідників. Бо скільки разів доводилося спілкуватися десь на конференціях, наприклад, профільних, і люди, фахівці, які не один десяток років працюють в цій галузі, завжди чомусь дивуються. По-перше, для них це завжди шок, що тут, виявляється, 70% області Харківської розмовляє українською мовою. Це чомусь неймовірно важко зрозуміти. Я навіть не знаю, тобто, наскільки сильні стереотипи є тут. І, по-друге, це те, що тут справді дуже цікава культура, дуже цікаві прояви цієї традиційної культури, які ще збереглися. Тому, якби, і в рамках цього фестивалю, і в рамках інших заходів, це була спроба, по-перше, представити те, що залишилося, але представити максимально якісному, максимально чистому звучанні. Тому було підібрано кілька колективів, це колективи з Харкова і області. Ті, по-перше, носії, які вчилися з діда-прадіда цих пісень і якось вдалося їм зберегти, це, наприклад, такі сільські колективи, як колектив «Калиненька» селища Лиман з Мівського району, ще там декілька інших. Це також міські колективи, як, я думаю, там відомий багатьом «Муравський шлях», які займаються вже реконструкцією, для яких їх виступ – це вже є результат багаторічної дослідницької роботи. Ну і також планується виступ там теж такого відомого доволі в області рокового колективу «Яри», який
власне показує, що можна зробити з фольклором, якщо додати туди сучасної музики, сучасного бачення, сучасних інтерпретацій. Тобто має бути доволі цікаво і справді показово для тих, хто цікавиться традиційною культурою або просто хоча б нею починає приглядатися. Тобто це не такі якісь профанаційні там колективи в пильних віночках, а люди, які справді займаються дослідженням і зберіганням. Так, це насправді принциповий момент і це наша біль. Тому що ця клубна система, яка існувала в Радянському Союзі, вона, на жаль, і взагалі не лише ця клубна система, а й сама економічна і соціальна ситуація, яка тоді склалася, вона зруйнувала той традиційний уклад суспільства. Не можна сказати, що тут є щось погане, це просто така еволюція соціальна, суспільна. Проте наразі наша лабораторія в центрі і інші дослідники займаються саме тим, щоби спонукати глибше дивитися на традицію, не хапатися за перше, що трапить до рук, а намагатися все-таки дослідити цю культуру комплексно, і музичну складову, і якісь там інші речі, пов'язані, наприклад, з обрядами, з костюмами і таке інше. Просто можна додам, якраз от про те, що Світлана сказала, про стереотипи. Ми запросили на цей фестиваль колектив «Заграярочка» із міста Волноваха. А як ми з ними познайомилися? Ми з Мар'яною Садовською 2 роки тому, це був 15-й рік, виступали в місті Волноваха, в їхньому будинку культури. І ось теж, по-перше, сам виступ був дуже цікавий, тому що прийшло кілька сотень людей, зал був заповнений. Попри те, що там висіла одна така невеличка афіша, де було написано, що приїхала німецька співачка Мар'яна Садовська. Ось. А потім після виступу до нас підійшли жіночки і сказали, що от в них є етнографічна студія, яка називається «Заграярочка», і в них при цьому палаці культури є власне своя кімната, щось на зразок етнографічного музею, де всілякі народні предмети народного побуту, те, що вони збирають, бо вони, крім власне фольклору, збирають ще такі речі побутові. І ми з ними почали спілкуватися, вони показали нам свої фотоальбоми. І там, власне, їхні родинні фотоальбоми, і там Донбас 40-х-50-х років, повоєнний Донбас, вони там всі їхні татусі, дідусі, вони всі в вишиванках. І до того ж вони показують от збережені вишивані сорочки, яким по 100 років, яких вони всі від бабусі до внучки виходять заміж, їхній святковий вишиваний одяг. І це, власне, була така несподіванка. Ми запитали, звідки це все тут у вас в Волновасі, південна брама Донбасу, як там написано на цих гаслах. Вони сказали, що ці всі села довкола, сама Волноваха, вона російськомовна переважно. Але всі села довкола Волновахи, вони, значить, були переселені, здається, якщо я не помиляюся, Черкащина і Слобожанщина, по-моєму, так вони говорили. Себто вони звідси, і там все це цілком природньо тією чи іншою мірою збереглося. Це українська складова, українська самоідентичність, і вони зберігають, вони якось її плекають, розвивають. І це, знову ж таки, ламає всі стереотипи про Донбас, як щось таке україножерське, українофобське, або просто не українське в принципі. Тому що, звичайно, можна знайти багато підтверджень подібним стереотипам, якщо шукати лише ці стереотипи, якщо шукати лише негатив. Натомість, якщо ти хочеш все-таки розібратися в ситуації більш глибоко і хочеш мати більш неупереджене розуміння ситуації, атмосфери Донбасу, от краще все-таки їхати туди і спілкуватися з різними людьми. Тому що такі колективи, як «Заграярочка», якраз є свідченням того зовсім іншого Донбасу, про який ми, на превеликий жаль, і досі не так багато знаємо. Я думаю, що знаєш, що взагалі, якщо так говорити, за великим рахунком, якщо ми будемо продовжувати цей фестиваль, от я не говорю, що от ми його точно будемо продовжувати саме в такому форматі, саме в цьому місці, але в принципі, якщо от передбачати якийсь подальший розвиток, то правильно було б зробити так, щоб програма складалася десь, відсотків на 75, на 80 саме із місцевих виконавців. Ми так і хотіли, просто цього разу це нам не повною мірою вдалося, але я страшенно тішу, що в нас є ця етнічна сцена, де будуть виступати колективи з Харківщини. І тому що це справді, я розумію, що це важливо і для самих от виконавців, і для нас усіх, щоб ми побачили трішки інший фольклор, трішки іншу слобожанську етніку, щоб ми змінили ставлення до народних колективів, до народної творчості, як до чогось от виключно шароварного і пародійного, і карикатурного, тому що це страшенно образливо і страшенно несправедливо. Це справді
надзвичайно недооцінений, як мені здається, пласт культури, який багато свідчить про нас усіх, який нам бажано все-таки знати. Це дуже круто насправді, тому що, знаєш, ми от часто говоримо про таке кармічне українство, да, з таким негативним відтінком, такого, ну, справді, шароварного толку, яке є таким тупіковим трошки, да, яке саме собі не дає розвиватися. А насправді, якщо до цього дивитися, підходити як до дослідження, вивчення, опрацьовувати це і розуміти, ну, насправді, що важливо, розуміти, як те, що було, дає, відгукується сьогодні, да, що це дає нам сьогодні. І насправді, от історія про Волноваху з її вишиванками, особливо, особисто для мене страшно важливо. Я думаю, що дорога на схід для нас всіх буде таким подоланням якихось своїх внутрішніх стереотипів і суспільних стереотипів. І, ну, я думаю, що мені дуже хотілося б, щоб ми насправді продовжували це робити і десь аж так до московського кордону, щоб... Знаєш, я думаю, знаєш, знову ж таки, якщо ми це будемо далі робити, то я би робив, наприклад, наступного року цей фестиваль Станиці Луганській під назвою там, наприклад, Донбас Рок або щось таке. Та? І щоб зібрати дійсно рок-колективи з усього Донбасу. Їх справді велика кількість. І їх, по-перше, багато виїхало звідти. Дуже хороші музиканти виїхали, ну, у зв'язку з війною, та вони сьогодні знаходяться в різних містах України, їх би можна було запросити. А по-друге, є власне колективи, які справді, як Ізабара Тор, як наші учасники із Слов'янська, як багато, от, скажімо, як Flying Swan, наші друзі із Старобільська, які минулого року брали участь, їх дуже багато, вони страшенно цікаві, і в них справді, на превеликий жаль, не так багато можливостей десь виступати. Було б правильно якось їх запрошувати і правильно було б якось їх долучати до таких речей. Я сподіваюся, так воно й буде. В залі є питання, можна? Так, да, прошу. Добрий день, Екатерина Чернова, журнал «Імхо». Скажіть, ви будете робити мурали в Ізюмі, а це, ну, как бы не хочете традиції зробити? Вот фестиваль оставляють після себе якийсь мурал на пам'ять? Ну це, да, хороша думка, цілком можливо. Да. Більше того, в нас вже є ідеї робити, да, подальші мурали, в тому ж таки Ізюмі. Тому що от якось ми за Ізюм зачепилися, ми там і підтримуємо і притулок для дітей. І, власне, із теж така цікава ініціатива, ми про це розкажемо більше на фестивалі, ми спілкуємося тісно із почесним консульством, із генеральним консульством Німеччини в Україні, які теж допомагають Харківській області, зокрема місту Ізюму, і теж у них є там ідеї з приводу муралів, з приводу підтримки закладів освіти, і я думаю, що ми до цього теж приєднаємося. Тому, думаю, так. Да. Я би тут трошки додала, тому що ми от буквально днями говорили з Мариною Богун, це представниця Райфайзенбанку «Аваль», який є співорганізатором власне всього цього дійства. І ми з нею говорили про те, що от було б дуже круто, якби цю ідею підхопили інші фестивалі і насправді не замикалися тільки на муралах. Да? А, тому що, ну, десь можна там Клонову алею посадити, десь там дитячі гойдалки поставити, там, з'ясувати у громади, що ще треба. Тобто, якщо ми вже приїжджаємо з якоюсь такою культурною місією, давайте щось залишати по собі, але, ну, кожного разу було б круто, щоб це було щось нове. Тому, от, власне, якщо хтось робитиме ще фестивалі в області на сході, то підтримуйте цю ідею. Мені здається, що вона якась така дуже, дуже плідна, залишати по собі щось таке тепле і людське. Знаєте, найкраще, що можна по собі залишити, найбільш тепле, найбільш людське, це відремонтовані дороги. Це те, чого страшенно бракує українським райцентрам, і Ізюм, на превеликий жаль, теж не виняток, попри те, що оцю дорогу на схід, ростовську трасу до Ізюма вже відремонтували, і я сподіваюся, що і міст через Дінець буде відремонтований. Але, скажімо, ми були тиждень тому в Ізюмі, заїздили власне притулок, завозили туди дітям речі. І іграшки, і книги. Ну і там, от коли ти з'їжджаєш з центральної дороги, їдеш уже вуличками міста, це випробування. Ну, от, власне, дуже шкода, що... Найкраще мурали — це все шматки асфальту. Це ковбаса, як ми кажемо. Дуже шкода, що немає пана Бабичева з нами, тому що от з ними теж, ну, говорили свого часу про те, про такий, знаєте, тісний взаємозв'язок між культурою і економікою, що треба перестати сприймати культуру, да, як таке чорну діру, яка все в себе засмоктує, не дає нічого назовні, а користуватися нарешті такою класичною формулою, яку поляки розробили, да, про вкладаєш гривню, ну, в них злоти, які отримуєш три, да, і говорити та, про безперечно, те, що... Я згоден, я в цьому випадку, знову ж таки, да, не даю вам питання ставити, просто багато чого хочеться розповісти. Згадую таку історію, ми, знову ж таки, виступали нещодавно і їздили з допомогою в інтернат, який знаходиться
в місті Новайда в Луганській області, це біля мого Старобільська, туди ближче до Щастя. І там новий мер, мер, який спочатку там воював, а потім, власне, залишився там мером, тобто доброволець. І він першим ділом що зробив? Він відремонтував, дуже добре відремонтував будинок культури. І це багато кого здивувало. Ну, по-перше, здивувало, що він ці гроші не вкрав, а все-таки щось зробив. Та? А по-друге, що він зробив там не церкву, скажімо, там, не супермаркет або не автозаправку, на якій би міг відмивати гроші, а що він зробив все-таки будинок культури. Але мені здається, що це страшенно правильно і дуже знаково. І от чим більше буде от, власне, розуміння в місцевої влади, що культура це не є якась така от п'ята дочка в родині, а що, власне, з неї, можливо, треба починати, тому що от вона є візитівкою. Там, де є хороша візитівка, там можна тоді знайти якісь інвестиції і на церкви з супермаркетами, так, умовно кажучи. Коли буде мінятися таке ставлення, я думаю, тоді буде мінятися загальна якась така от атмосфера в цих регіонах. Сергій, перепрошую, багато говорите. У нас є скайп ще, так? Ну давайте питання, а після того ми Едуарда включимо. Сергію, Іванка згадала тут Бандерштат. Зараз в інтернеті розкручується ще одна скандальна тема. Це білінгвізм. І мені здається, що це моя думка, що цю тему розкручують зумисне як перешкоду для українізації. Ну, мені так здається. А як ви ставитесь до концепції білінгвізму і що з цього може вийти на користь чи на шкоду? Але я думаю, щоб якось не перекрутив я нічого. А що ви маєте на увазі, коли говорите концепція білінгвізму? Ну, про те, що обов'язково має бути дві державні мови, російська і українська, що має, що от нібито права російської мови українська намагається витісняти, такі інші речі. Знаєте, я законослухняний громадянин України, мені достатньо користуватися і керуватися Конституцією України, де написано, що державна мова у нас одна, ну і все. Я просто проти того, щоб українці між собою влаштовували мовні війни. Мені здається, українізація полягає в тому, що ти просто робиш якісний продукт і що ти просто заповнюєш ці лакуни, яких в нашому суспільстві більш ніж достатньо. Якщо ти намагаєшся когось примусити любити українську мову, ну навряд чи ти примусиш її любити. Скоріше за все, викличеш якусь зворотню реакцію. Дякую, ще питання, якщо можна, і потім вже скажу. Давайте питання, і дуже хочеться просто Едуарда теж включити, щоб Андрію було не так самотньо. Уважаємо, Сергій, це Укрінформ, Світлана Легостаєва, собственно, кореспондент. Я услышала, це були названі общі якісь моменти по сотрудничеству вашому, по поиску інтересних колективів на містах. Вони з'являються многочисленним количеством после фестиваля і так далі. А вот вы помогаете детским домам, интернатам. А помогаете ли вы какому-то конкретному коллективу с места, который вы нашли, курируете, вкладываете в него деньги, раскручиваете, помогаете ему где-то гастролировать? Потому что фестиваль прошел, и никто не может сказать, так сколько же новых коллективов появилось. Хотя бы один, для примера. И тут же он свяжется, этот пример, с вашим благотворительным фондом. Спасибо вам за питання. Ні, ми таким не займаємося. Ми не продюсерська агенція і ми, в принципі, продюсуванням музикантів не займаємося. Але є частина музикантів, з якими ми постійно співпрацюємо, з якими ми на контакті, з якими ми робимо постійно якісь спільні акції. Це і музиканти, і письменники, і просто якісь культурні активісти на місцях. От є в нас така мережа друзів, з якими ми постійно спрацюємо. Але ну, нікого ми не продюсуємо, ні? Ні, ну один пример. Ну, наприклад, я згадував старобільську групу Flying Swan, яка складається із двох хлопців молодих, Олексія і Сергія. Вони не просто музиканти, вони ще й такі промоутери української культури в місті Старобільськ. Вони дуже багато роблять всілякі тренінги, роблять концерти, роблять фестивалі. І ми з ними постійно на зв'язку, це наші постійні партнери. Ми, скажімо, 24 серпня на День Незалежності, коли припадає День міста Старобільськ, робимо в Старобільську на площі великий концерт, де будуть місцеві музиканти, де будуть музиканти з Харкова. Це такий от приклад співпраці. Коли ми робили, скажімо, концерт в Харкові, ми їх запрошували сюди, вони з нами виступали. Ми їх запрошували минулого року на дорогу на Схід, і вони теж от час від часу беруть участь в наших акціях. На такому рівні, на рівні якоїсь співпраці, кооперації, партнерства, да, ми співпрацюємо. На рівні продюсування – ні.
Ну, якщо можна, я тут ще хочу сказати, що мені здається, що власне створення майданчика, да, для того, щоб ці музиканти могли грати, це вже є страшна допомога. Ну, от те, про що ми з Андрієм, да, говорили, що от хлопці грають там десь в Сватовому, в Лисичанську, а тепер, от, будь ласка, от вони грають на великій сцені в Ізюмі, а наступного року побачимо, де ще буде. Та ні, ну добре, звичайно, добре було б мати можливості, скажімо, займатися продюсуванням молодих колективів з того ж таки сходу України, всього, та робити якісь записи, випускати диск, робити фестивалі. Ну, але це тоді це зовсім інша діяльність, це має бути зовсім інший фонд. Можна? Так, нарешті. Привіт. Да, привіт. Слухайте, я от це все слухаю, і я про що думаю, Сергію. От приїде туди така локальна тусовка, потусується все, да? А от там Харківська область, Харків сам, більшість людей, Луганської, Донецької, вони не побачать і не почують. Чи є можливість все ж таки оцей фестиваль вивести на стріми, на подкасти, та, щоб отримала цю інформацію цільова аудиторія, зрештою, навіть той самий Донецьк і Луганськ подивився, що младенців музиканти не закушують і кров'ю не запивають. Да? Це так, ну, насправді саркастично говорю, але зрештою, якби побачили і кияни, та, гуртів своїх же, це ж дуже важлива така штука і підтримка. А друге, от ваш фестиваль мені нагадав, здається, це сербський досвід, так, коли через культуру чи боснійський там творилася революція, так? Ну, Володь, ну ти ж не тіш себе ілюзіями, стріми будуть дивитися якраз локальна тусовка. От, хто дивиться стріми з фестивалів? Ті, хто от не встиг поїхати на фестиваль, тому що там грошей не вистачило або на роботу ходять, а широкі народні маси, ну вони стріми, скоріш за все, не дивляться. Це означає, що ну, треба не стрімами до широких народних мас звертатися, а робити фестивалі в інших місцях, в інших містах, в інших якихось локаціях, ну, чим ми, в принципі, і збираємося надалі займатися. Себто, ну, зрозуміло, що цей фестиваль, ну, він не може охопити всіх, він не може бути почутий усіма, але ми, як можемо, в силу своїх можливостей, завдяки вам, зокрема, журналістам, які прийшли, намагаємося інформацію про нього донести, власне, до публіки. Ти розумієш, яка штука? А широкий загал знову отримує, як це, дзідзьо, чи як це називається, там, Потапа на День Незалежності, там, Харкова, і все залишається. Ну, так правильно, тому що дзідзьо хороший продюсер, він його дуже добре з ним працює. І тому що можна ненавидіти дзідзю скільки завгодно, та? А можна просто признати самому собі, що багато українських колективів просто не люблять і не вміють працювати. А дзідзю вміє працювати, він розуміє, що потрібно, щоб його запросили на площу в місті Харкові. А нам здається, що нас не запрошують. Чому? Тому що... Ну добре, я не хочу говорити про це свято. Але... Слухайте, я насправді нарешті представлю вам Едуарда Смолякова. Це гурт «Смолова галерея» зі Слов'янська. Едуарда, доброго дня. Ви нас чуєте? Так. Ага, і ми вас. І ми вас чуємо. Так, щось поганенько ми вас чуємо. Едуарда, ми тут говорили з вашим колегою, з Андрієм Клименко зі Сватового, про те, чим живуть музиканти от в маленьких містах на Сході, чи є їм де грати, де ви граєте, як ви живете. От хотілося б ще від вас почути, власне, чим ви живете, чим живе музика в Слов'янську, і чим для вас важливий от подібний фестиваль і участь у ньому. Я вважаю, що усім музикантам з маленьких міст дуже важливо десь виступати з нормальними, відомими артистами, як десь на виїзд. Ми вже існуємо десь 5 років, існували ще й до війни цього свого конфлікту, і в основному ми виїжджали в Донецькій, по Луганській області, тобто після 2014-го дорога туди закрита, і є тільки напрямок на Харків і бік там, Києва, там, Західна Україна. Але, як я вважаю, для музикантів з маленьких міст важливим стає і фінансове питання, і кадрове питання. Що я маю на увазі кадрове питання? Маленьке місто, мало музикантів.
Якщо хтось покидає, лишає колектив, у нас таке неодноразово було, це трагедія. Там, пішов барабанщик, де, один барабанщик на все місто. Немає ким заповнити цю діру. Треба буде, ні, зараз ми маємо десь, у нас зараз повний состав. Червоний склад, але деякі колективи, гарні колективи, дуже круті, розпадаються через це. У вас нема музиканта, ну все, складають руки, але до цього дуже класно грали. І де виступати? У маленьких містах частіше за все мало можливості для цього. Ось. Так а де ви граєте в Слов'янську? Ось є можливість виїжджати до великих міст. Багато хто відправляє якісь свої треки на радіо, але мало кого беруть. Ясно, дякую. Не відключайтеся. Ще побудьте з нами. Можливо, у колег ще будуть до вас запитання. Ну або просто побудьте поки з нами. Колеги, чи є з залу ще запитання? Так, прошу. А про сам фестиваль можна запитати? Можна. Зараз секундочку, можна мікрофон вам? І трохи. Ще раз. То зараз запитання журналісти задають про фестиваль, про сам. Тамара Данилова, медіагрупа «Об'єктив». Таке питання про ще про організаційну частину фестивалю. Ось окрім наметового містечка, чи будуть якісь фудкорти, як буде організований переїзд від до Ізюму селища цього, і чи буде якась охорона в наметовому містечку? Розкажеш, Сереж? Так, там можу розказати, все буде. Це буде на нашій сторінці Facebook, та про який тут багато говорив. Є вся інформація, будуть автобуси, буде охорона. Звичайно, ми до охорони ставимося з великою відповідальністю. Ми зустрічалися з представниками правоохоронних органів. І вони самі в першу чергу зацікавлені, щоб там не було якихось провокацій чи якихось нещасних випадків, тому все це буде дуже добре охоронятися. І скільки глядачів очікуєте приблизно? Та ну важко сказати насправді. Я розумію, що всім потрібна конкретна цифра, тому на якійсь прес-конференції сказав, що ми розраховуємо на 10 тисяч глядачів. Ну, тому що я знаю, що там в Ізюмі живе десь близько 10 тисяч людей. Тобто ми робимо фестиваль для людей, ми його не робимо для політиків, ми його не робимо самі для себе, ми робимо фестиваль для глядачів. От якщо прийде весь Ізюм і нас послухає, подивиться, ми будемо щасливі. Якщо хтось не прийде, ну, ми спробуємо ще раз. Я ще додам, що є такий сайт jadancharity.org.ua, можна туди зайти, і там буде і повний розклад, програма повна, інформація про кемпінги з реєстрацією, ну, щоб ми просто знали, скільки людей, і повний розклад автобусів. Автобуси будуть ходити з Харкова до повороту на Іванівку, і там ну, присадка на наступний автобус, який доїде до Фазенди Виноград, а потім на ранок підуть автобуси для тих, хто лишиться в кемпінгу на Фазенді, які відвезуть людей з Ізюма. А харків'яни, які їхатимуть тільки на другий день, 19 числа, зможуть зранку. Я не пам'ятаю зараз час, там 11 і 2, здається, години дня, так само підуть рейси вже на сам Ізюм, і потім буде нічний рейс о 12-й, вже там після закінчення головної сцени, і вранішній, відповідно, 20-го числа. Тому всіх заберемо. Всіх ти давай, щоб ми не тримали його, запитай його, будь ласка, чи приїдуть до нас на фестиваль їхні слухачі. Ой, хороше таке питання Едуард Сергій задає. От ви приїдете на наш фестиваль, спасибі велике, а чи приїдуть з вами ваші слухачі, чи приїдуть жителі самого Слов'янська? Ми будемо на це сподіватися. Якщо набереться таке, ми вже дали такі, так скажемо, кліч серед нашої канадської аудиторії, хто захоче, ці поїдуть, але не знаєш. Ви вже постарайтеся, будь ласка, бо нам так дуже, дуже було б приємно, щоб все ж таки Донеччина, Луганщина і Харківщина вся приїхала до нас. Нам теж було б дуже приємно, щоб вони зараз приїхали. Дякуємо дуже, Едуард. Тоді з вами побачимося, почуємося на фестивалі «Дорога на Схід». Дякуємо. Гарного дня вам. Колеги, якщо у вас ще є запитання до Сергія, Світлани, Андрія, то прошу дуже. Сергію вопрос по поводу, це буде прем'єра пісні? Ні, це не прем'єра. Я ж казав, що вона... Заспівати? Ні, я не можу, тому що я слів на пам'ять не знаю. Це не прем'єра, тому що ми її виконували минулого року, і на минулорічному фестивалі це була прем'єра. Це ваші стихи? Вірші мої, музика Володимира Лавринчука. Ви його можете знати як голову правління Райфайзенбанка «Валь».
Один з найкращих, як на мене, банкірів нашої країни і надзвичайно цікавий рок-композитор, який записав кілька рок-альбомів. От. І ми навіть зняли кліп, його можна знайти в Ютубі, «Дорога на схід» в супроводі оркестру, записаний наживо. Надзвичайно цікавий вийшов експеримент, можна забити в гуглі «Дорога на схід» Жадан. І там все це виявиться. От ми просто виконуємо, це виявив такий вийшов неофіційний гімн нашого фестивалю. І от ми його, власне, минулого року виконували і цього року виконуємо. Марина Богун, власне, це співала минулого року з дітками із Новопскова. І ми цих діток привеземо цього року до Ізюма теж. Дуже круто. Андрій, ви щось хотіли доповнити? Так, я хочу сказати, що дві буде пісні «Дорога на схід» на цьому фестивалі. У вас теж є пісня «Дорога на схід»? Нас надихнула, так. На ті самі вірші чи на інші? Я не знаю, чи на свої вірші. А, то не ваша, ага, ясно. А ще, я знаю, на Радіо Рок скрутиться якась пісня, називається «Дорога на схід». Тобто вже є три пісні «Дорога на схід». Ну, назва ж сама собою проситься, насправді, мені здається, це дуже правильно. Що ті речі, які висять в повітрі, ми їх вихоплюємо і якось матеріалізуємо. Ось ще на літ-акценті написано, що організатори заходу готують якийсь цікавий сюрприз, про який розкажуть згодом. Що це буде саме? Ну це вже не сюрприз і не такий, мабуть, цікавий. Мова йшла про мурал. Власне, коли з'явився матеріал на літ-акценті, це ще була інформація. Так, ми так трошки приховували це поки що, а вже потім художники сказали, що да, вже в них все складається, дай Боже, тому вже ми почали про це говорити. От, але насправді, я думаю, що великим сюрпризом, у всякому випадку, я дуже на це сподіваюся, буде частина ярмарку, тому що окрім власне місцевих різних там ремісників та і так далі, прийде ще харківські різні дизайнери. Буде кілька груп таких дизайнерських, кілька точок, де можна буде побачити і купити якісь абсолютно такі сучасні, стильні, хороші дизайнерські речі з харківським таким духом. Тобто, ну не тільки якісь там етнічні, ну з усією повагою. Штуки, а щось дуже Харків то є місто такого, ну все ж таки хорошого графічного дизайну і цікавого дизайну. І нам дуже цікаво показати Ізюму, що ми маємо в цьому сенсі. Так, прошу питання. А хто буде ведучим з цього? У нас цілих буде кілька ведучих. Кілька ведучих. На літературній сцені ведучим буде харківський поет Ігор Зарудко. На рок-сцені буде ведучим Артем Полежак, поет з Харкова, який живе в Києві. А на етносцені у нас ведуча Ірина Богуславка. Дівчина, яка от, власне, має стосунок до етнокультури, яку знають музиканти, з якими вона співпрацює багато. Тобто люди, які знають свою справу, люди її зсередини, якихось зоряних таких от ведучих, якихось голів із телеекрану ми не запрошуємо. Нам цікавіше, щоб власне людина, яка веде вечір, розуміла, що вона веде. А ви де будете виступати? Я? Так, а ми будемо виступати з лінією Монаргема і з собаками. Двічі, так. Да. На припаті на Фазенді Виноград 18 числа і на головній сцені 19. Взагалі, мені здається... Та і так забагато минут. Так, от Іра нам підказує, що буде ще на літературній сцені Спартаку, да, розмова з Юрієм Андруховичем. Це теж буде, скоріш, да, якась така відкрита така, розмова. Така от Юрком, да. На кшталт я, того, що... Да, так, тому і буде цікаво все послухати. Така зустріч, да, з ходу заходу. Насправді, от я думаю, що от те, що відбуватиметься на Фазенді Виноград, є дуже важливим для нас усіх, тому що, ну, власне, на Харківщині не дуже розвинутий такий екологічний туризм поки що, і нам хотілося б показати, власне, це місце, показати, як це може бути, тому що, знаєте, от приїжджають люди, от ми возили там групу ужгородців тут недавно по Слобожанщині, і вони такими очима дивилися, казали: Боже, ні, ну ми розуміли, що там конструктивізм, культура, Жадан, от це все, а що у вас такі гарні пейзажі, ми взагалі гадки не мали. То ми хочемо показати, власне, ну нам самим, що Слобожанщина взагалі фантастично красиве місце, Ізюмщина надзвичайно красиве місце, крейдяні гори, зелені ліси, і що там можна робити отакі от штуки, як, скажімо, еколокації з хорошою кухнею, сподіваємося, хорошою погодою. Хто має ще питання? А можна уточню просто? Прошу. Я так поняла, Андрюху, спектакль буде, ну, як перформанс, то есть он буде не отрепетированный. Ні, ви що? Ну як? Ну, ні, це театральний проект, який існує вже кілька років. Ну, ви говорите, що він вот як вот единственный раз? Ні, просто розумієте, ну це ж не є якийсь стаціонарний театр з стаціонарним якимось майданчиком і
якимись лаштунками, якимись оформленням. Це завжди, це що, ну, це як живий джаз-концерт. Джазмени вже ніколи грають, вони ж репетирують перед цим, але потім багато імпровізують. От це я би порівняв з таким джазовим концертом. Ні, це відрепетирована, добре підготовлена, професійно зроблена, надзвичайно цікава, як на мене, робота. Просто от вона буде в такому от в контексті цікавому, що це буде на відкритому, під відкритим небом, що це буде от вже в живих отаких природних якихось декораціях, де головною декорацією от буде Сіверський Дінець і Слобожанське небо. Я це мав на увазі. Ну, знаєте, коли ми наступного року, коли в Україні нарешті відкриється інститут театру, і ми маємо надію, що він відкриється в Харкові, от, то я думаю, що вже буде так менше у нас самих запитань, да, про... Тобто ми будемо добре знати, що окрім такого ілюстративного, статичного театру є різні якісь такі жанри, і будемо їх якомога більше щупати, пробувати, і такі штуки стануть для нас звичними, але кожного разу новими, да, в нових декораціях. Ні, він просто змінюється щоразу, це залежно від... Да. Це готова вистава, але вона живе своїм життям, і це дуже, дуже цікаво. Так, колеги, маєте ще запитання? Є питання такий, кого ви бачите своєю цільовою аудиторією? Тобто, це більше східники, або ви хотіли б, щоб западних регіонів? Ви хочете кого-то навчити чому-то? В общем, ну, приблизительно, молодий чоловік такого-то возрасту. Ми б хотіли, щоб східняки там зустрілися не зі східняками. І ми хотіли би, щоб східняки там зустрілися ще більшими східняками. Тобто саме для цього ми вибрали Ізюм як такий певний фронтир Слобожанщини, та межу між Слобожанщиною і Донбасом. Нам дуже цікаво, щоб, по-перше, передусім, щоб на цей фестиваль прийшли місцеві. Це дуже важливо і дуже цікаво, коли ми їздимо в такі от поїздки з такими виступами, концертами. Для нас завжди важливо, щоб місцеве населення приходило. І от минулого року у нас якраз були заповнені зали всюди, і в Сватовому, і на Обскові, і в Старобільську переповнені були зали. А тут ми робимо ніби більшу масштабнішу акцію, нам самим цікаво і трішки так тривожно, скільки буде людей, наскільки місцеве населення зацікавиться. А з іншого боку, не менше цікаво, хто приїде з інших міст. Тому що, знову ж таки, одним із завдань, однією із цілей цього фестивалю, от є саме привернути увагу до цього регіону, до цього міста, до, власне, Слобожанщини як такою. А якщо ви питаєте, чому навчити, та ні, ми не вчимо ні в чому. Ми ж не педагоги, не тренери. Ми просто намагаємося створити той простір, де людині буде максимально комфортно бути собою, де людина може виразити себе і як, скажімо, музикант, і як слухач. Мені здається, важливо створювати просто майданчик і простір для подальшої розмови. От, власне, цим ми і займаємося. Возраст. Ясна річ, що ми орієнтуємося на середній клас, на людей середнього віку, але приходять до нас, як правило, студенти. Подивимося. Знаєте, одна річ – виступи і концерти, скажімо, там Київ, Харків, Львів. Інша річ – все-таки ці от міста ближче туди, до лінії фронту. І навіть справа не в лінії фронту, справа в тому, що ну, дійсно, в таких містах не так багато якихось культурних ініціатив. Там іноді з публікою бувають якісь зовсім інші речі. Може прийти багато молоді, може прийти багато старших людей. Але те, що публіка зазвичай, от, чим далі від великого міста, тим більш вона відкрита, більш вона щира і безпосередня, ну, для мене це очевидно. Так, прошу питання. Іванка, скажи мені, будь ласка, про промоцію фестивалю, власне, на Донецькій і Луганській території, чи займаєтеся ви, от ви поставили запитання хлопцеві та із Слов'янська, приїдуть до вас, а чи знають вони там про цей фестиваль? Це не менш важливе, мені здається, запитання. І друге, Сергію, ну не очікуєш, мабуть, нікого від мене такого, але я запитаю, скажи, як підтримують твій фонд? Хто підтримує цей фонд? Тут не, ну, власне, оголосили нещодавно, і от цікаво, наскільки тепер зголошується. На підтримку. Да. Ну, дивись, про промоцію на Сході, ну, ми говоримо про підконтрольні, да, зараз, перш за все ж такі території України, тому що, ну, ми всі розуміємо, що дуже важко працювати в медійному полі тих регіонів, які нам зараз не зовсім доступні, хоча є соціальні мережі. Ну, по-перше, у нас є декілька радійних партнерів, яким ми страшно вдячні. Це і Urban Space Radio, і Радіо Аристократи, і Громадське Радіо, і мережа Золотий Грамофон. І, власне, це ті радіо, які слухають люди по всій Україні і в, власне, східних регіонах так само.
спасибі, що існують соціальні мережі, і ми можемо займатися промоцією і через них, відповідно працюючи, да, з, там, з групами, з пабліками, які розташовані в Слов'янську, в Сватовому, і поширювати інформацію через них. От. І, ну, взагалі, я страшно тішуся, страшно рада тим, що у нас є понад 40 інформаційних партнерів, і половина з них – це національні інформаційні партнери, і їх читають там не тільки в Києві або в Харкові, а по всій Україні. Тому я думаю, що те, що я думаю, я переконана в тому, що власне люди з цих містечок будуть знати про наш фестиваль. Окрім того, ми співпрацюємо з органами місцевого самоуправління, які, я сподіваюся, що так само поширюють інформацію про цей фестиваль у себе, і можливо навіть в якомусь районі хтось зорганізується на якийсь автобус, щоб привезти там дітей або людей старшого віку. Ми були б страшно тим потішені. А якщо говорити про підтримку фонду, не знаю, Сергій, може ти? Можу сказати, да, підтримка, ну, є постійною. У нас є якісь постійні наші друзі, які регулярно допомагають. А багато людей підтримують спонтанно. От я звик до того, що куди ми з музикантами приїздимо, або я там сам десь з виступами приїжджаю, постійно хтось приходить і дає гроші. Ми насправді за кожну копійку звітуємо. У нас на сторінці для нас це, ну, важливо і принципово. Думаю, якби ми не звітували, то й гроші би не давали. Тому що там, де немає довіри, ну, немає якоїсь подальшої співпраці. Тому що окрім власне фестивалю, який справді є для нас такою, ну, важливою подією, і подією, яка забирає багато часу, сил і ресурсів, ми ж паралельно далі займаємося тим, чим займалися останні 3 роки. Ми допомагаємо власне дитячим закладам. Я думаю, що відразу ж після фестивалю будемо цим займатися. От хочемо до 1 вересня допомогти школам якимось. Ну, далі будемо займатися тим, чим займалися до цього. Я би тут, якщо можна, доповнила ще взагалі так, то в медійному полі склалася у нас така дуже дивна традиція. Знаєте, ми, ну, чомусь медіа завжди дуже соромляться називати спонсорів і партнерів. Да? І завжди там редактори сидять і там червоними ножичками так обережно вирізають там імена спонсорів з релізів, з матеріалів. Ну, я вважаю, що це величезне свинство насправді. Чому? Тому що ми так не даємо показувати приклад. От у нас яка історія відбулася? Я так розумію, що ви з Райфайзеном досить давно знайомі, да? От вони почали підтримувати, Райфайзенбанк Аваль почав підтримувати цей фестиваль. І, тобто, вони фактично стали таким гарантом. Да? Тобто великий банк говорить, це типу надійні люди, хороше місто, ми підтримуємо. За ними слідом моментально підтягнулися Lenovo, які стали нашими теж партнерами, ще принесли деякісь гроші, з'явився благодійний фонд «Україна-21» і так далі, і так далі. Тому, ну, насправді, дуже важливо називати людей, які підтримують, тому що оця зв'язка бізнесу і культури, вона є таким двигуном, знаєте, якщо бізнес не вкладається в регіон, там не відбуваються культурні проекти. Якщо в регіоні не відбуваються культурні проекти, він виглядає мертвим, відповідно, інвестор боїться туди заходити. Тому, насправді, я ще раз повторюю, що нашими партнерами є Райфайзенбанк Аваль і Lenovo, і благодійний фонд «Україна-21», і ми їм страшно вдячні. Але так само ми вдячні абсолютно кожній людині, яка перераховує нехай там 50, 100 чи 200 гривень на рахунок благодійного фонду. Нам є їх куди потратити. От Іра Куніцина мовчить, але от я думаю, що, да, що вона би доповнила про наші великі амбітні плани, які ми маємо, коли ми трошки видохнемо цей фестиваль. Так, я дуже вдячна нашим благодійникам. Дуже дивуюсь, як дійсно є люди, які регулярно кожного місяця якусь певну суму, я вже пізнаю там їхні імена, прізвища, їхні номери карток. Не забуваю дякувати їм в Фейсбуці. Ось є люди, які невідомі благодійники, які перераховують великі суми грошей. Це просто мене вражає, такий кредит довіри для нас, я дуже їм вдячна. Трошки, да, про плани можеш розказати? Про плани, да. Я якраз хотіла додати, що кілька разів звучало питання майданчиків для виступу, і от Сергій щось мовчить, але ми плануємо підтримати будинок культури в Станиці Луганській. Я вже так натякав, що буде наступний фестиваль в Станиці Луганській. Да, це секрет, я видала. Да, ми хочемо купити їм світло, там ще якесь обладнання, так що такі ще плани. Ну і крім того, залишаються діти в Костянтинівському інтернаті, Ізюмський там будинок у нас є, ну і далі будемо там
і далі діти. Ну, я би насправді про дітей ще трошки додала, так, на закінчення, тому що, знаєте, от як всі починають, там, починають привозити там якісь іграшки, потім розуміють, ну, як такі, да, волонтери без досвіду думають, що треба вести там або іграшки, або цукерки, їм кажуть, та ні, люди, не везіть того. Люди починають вести оргтехніку, книжки і таке інше, а потім в якийсь момент ти розумієш, що питання навіть не в цьому, хоча це дуже важливо, да, тому що важливо, там, чим діти граються, на чому вони сплять, що вони от яка біда. Питання в тому, що діти, які живуть в цих інтернатах взагалі, а на сході особливо, вони абсолютно не соціалізовані. І в них дуже мало, ну, мало чого яскравого відбувається в житті. В них дуже мало культурних подій, з ними мало хто займається мистецтвом, з ними мало хто говорить і так далі. Тому, ну, от, власне, я думаю, що от, ну, да, ми з тобою говорили про це там місяць тому, що нашою такою стратегією має бути не скільки і не тільки матеріальне забезпечення, скільки взагалі налаштування якоїсь такої системи взаємодії задля такої соціалізації цих дітей. Тому якщо от ви маєте якийсь досвід в цій справі, якийсь психологічний досвід або мистецький, ви хочете присвятити свій час трошки роботі з дітьми, не знаєте, з яким би фондом це зробити, то спробуйте зробити це з нами, з благодійним фондом Сергія Жадана. Ну що, давайте розіграємо останнє запитання. Хто ще має питання? І будемо потрошечки розповзатися. Та, прошу. Олена Марчик, Корсун Шевченківський. З вашого дозволу поїду від фестивалів в книги і в кіно. Власне, моя улюблена книга Жадана «Ворошиловград». Я не буду оригінальною, тому що так вважає багато хто, так вважає BBC, багато моїх товаришів, журналістів. І тут така класна новина, що буде зніматися кіно. Кілька слів, будь ласка, про зйомку фільму. Чи буде у нас можливість дивитися його по кінотеатрах країни? Ну... І коли? Зйомки вже ведуться. Так. Почалися 31 липня, і знімальна група сидить в гуртожитку медичного училища міста Старобільська і працює. В Старобільську вони будуть до кінця місяця, ми до них туди поїдемо, я згадував, на 24 серпня, влаштуємо спільно з ними великий концерт, тому що там вже багато талановитих співочих людей в знімальній групі, зокрема Льоша Горбунов, у якого є свій музичний проєкт. Головна героїня, вона ж у нас учасниця Dach Daughters, це там цікава група. От. А що стосується кінотеатрів, наскільки я знаю плани знімальної групи, вони фільм готують на наступну весну. Якщо все буде добре, кінотеатр він має бути наступною осінню. Друзі, поки я вас бачу в великій кількості, таке організаційне питання. Ми робимо невеличкий прес-тур на фестиваль, але у нас така обмежена кількість місць. Ну, тому що, да, транспортні такі питання, вони досить складні. Тому, якщо ви вже розумієте, що ви хочете з нами їхати і у вас немає свого транспорту, то я навіть знаю, хто це міг би бути без транспорту, то підходьте от уже буквально зараз, щоб ми вас порахували, записали і всіх забрали і повернули назад. От. І нагадую, дорога на схід 18-19 серпня, Ізюм, Фазенда, Виноград, головний організатор, благодійний фонд Сергія Жадана. Дякуємо вам. Дякую.